Більше про ситуацію з захворюваністю на ковід в Україні ми розпитаємо в Ігоря Кузіна, заступника міністра охорони здоров'я, головного санітарного лікаря України. Пане Ігоре, вітаю вас. Так, Олег, вітаю. Тож розкажіть, яка зараз ситуація із захворюваністю на коронавірус в Україні? На даний момент ситуація з захворюваністю, вона є наступна. Самі показники захворюваності нижче епідемічного порогу. За останній тиждень було зафіксовано майже 3 тисячі випадків, але варто зазначити, що майже 84% померлих за минулий тиждень – це особи віком 60+. Вони є і залишаються найбільш вразливими до саме ковід і до його наслідків. Серед дітей ми точно також фіксуємо випадки захворювання на ковід, і за останній тиждень було зафіксовано 266 випадків захворювання на ковід серед дітей. І насправді тут я би хотів окремо зауважити на тому, що вакцинація залишається єдиним механізмом захисту проти коронавірусної інфекції. На рівні областей в нас також є достатня кількість ПЛР-тестів для забезпечення діагностики. І точно також на рівні первинної ланки медичної допомоги є адекватний залишок швидких тестів для того, щоб швидко встановити діагноз на рівні первинної ланки медичної допомоги. Майже 2 мільйони швидких тестів зараз розподілено і перебуває на рівні первинної медико-санітарної допомоги. А наскільки активно зараз люди йдуть здавати тести? Чи їм, можливо, не до того у період війни? На жаль, не зовсім активно, і насправді ситуація різниця від області до області. Розуміючи усі безпекові обмеження, які є, ми дійсно вбачаємо, що в тих регіонах, де відбуваються бойові дії, де велика кількість повітряних тривог, там кількість тестувань є набагато меншою. Але в переважній більшості, тут би я хотів просто нагадати, що якщо людина звертається до свого сімейного лікаря, вона може отримати направлення на безоплатне ПЛР-тестування або зробити експрес-тест, тому насправді тут дуже велика буде все ж таки залежність від саме звернення самого пацієнта і до того, щоб він запросив таке безоплатне тестування у свого сімейного лікаря. А який ж там ковіду зараз найпоширеніший у нас в Україні? Ми продовжуємо секвенування, і по суті воно не припинялося навіть на фоні воєнних дій. Ми вже наблизились до майже 1000 секвенувань, і переважним штамом ковіду, який зараз циркулює в Україні, є все ж таки штам Омікрон, і ми фіксуємо 8 його основних різновидів на території України. В переважній більшості це його підтипи BA5 і B11529. І ми точно також моніторуємо ситуацію з появою нового штаму XBB1.5. Станом на сьогодні в Україні його ще не виявлено. І ми точно також моніторимо ще міжнародні джерела інформації, спілкуємося напряму з Бюро Всесвітньої організації охорони здоров'я для того, щоб оцінити, наскільки він може бути суттєвим і впливовим на саме перебіг коронавірусної хвороби і на епідемічну ситуацію в країні. А про цей штам, що про нього наразі відомо? Чи він небезпечніший чи ні? Чи ще тривають ці дослідження? На жаль, конкретної інформації поки що немає, і зараз проводяться лабораторні епідеміологічні дослідження, щоб дізнатися, наскільки цей штам є більш серйозним, аніж інші циркулюючі варіанти. І наразі, ані за оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, ані за оцінками CDC, недостатньо доступної інформації для того, щоб оцінити будь-які зміни щодо тяжкості інфекції, які пов'язані саме з цим підтипом. Щодо вакцинації, от ви кажете, що вакцини достатньо в усіх регіонах, але ми бачили от ще на сюжет Черкас, що люди не надто охоче йдуть вакцинуватися. На вашу думку, що можна зробити, щоб переконати людей щепитися все ж таки? Ну, насправді, я впевнений, що кожен має розуміти, що в умовах війни заклади охорони здоров'я надають в переважній більшості зараз медичну допомогу як постраждалим, так і військовим, і насправді не вартує перевантажувати систему охорони здоров'я. Друге, це дійсно в умовах війни вартує піклуватися про свій стан здоров'я, і зараз дійсно не час для того, щоб хворіти. Тому вакцинація від коронавірусної хвороби –
має вже доведений ефект, і вона запобігає як важкому перебігу, так і запобігає смертельним випадкам внаслідок захворювання на ковід. І зараз уряд забезпечив максимально можливий доступ до вакцини. В нас є як дводозні вакцини, так і однодозні вакцини, які доступні дійсно на різних рівнях. Також доступна вакцина Комірнаті для вакцинації дітей від 5 до 11 років. Тому, користуючись нагодою, хочу закликати усіх, а особливо тих, хто мають хронічні захворювання, щонайшвидше вакцинуватися перед черговим підйомом захворюваності. От, власне, про підйом захворюваності хотілося поговорити. В разі великої хвилі захворюваності на ковід, чи є загроза посилення коронавірусних обмежень, чи навіть, можливо, локдауну? Наскільки це взагалі можливо в умовах війни? По-перше, з початку війни ми перевели усі карантинні протиепідемічні обмеження в режим рекомендаційних, і впевнений, що така ж сама рекомендація буде застосовуватися і на подальшому, тому що ми дійсно розуміємо обмеження, які пов'язані з безпековими питаннями, і не завжди можливо дотримуватися саме протиковідних обмежень, які в нас діяли раніше. Але у той же самий час більша частина областей, вона розглядає на постійній основі ситуацію з захворюваності як на грип, так і на коронавірусну інфекцію. І вони вправі приймати свої локальні рішення по застосуванню протиепідемічних правил. Зазвичай вони точно також є рекомендаційними і стосуються в переважній більшості носіння масок, фізичної дистанції або інших обмежувальних заходів. Тому я думаю, що можемо казати лише про застосування локальних обмежених рекомендаційних правил в залежності від епідемічної ситуації в кожному конкретному регіоні. Ну, окрім ковіду, грип теж нікуди не подівся. Розкажіть, будь ласка, який рівень захворюваності на грип зараз загалом в Україні? Що зі щепленнями і кому важливо вакцинуватися від грипу? Стосовно грипу, то за останній тиждень захворіло трішки більше, ніж 125 тисяч людей. І в переважній більшості це діти віком до 17 років. Показники захворюваності зараз менше епідемічного порогу, але ми розуміємо, що дійсно підвищення захворюваності на саме грип та ГРВІ спостерігається з кінця січня. Тому ми, по суті, зараз підходимо лише к епідемічному підйому. Стосовно вакцинації, то за останній тиждень було вакциновано трішки більше, ніж 6 тисяч людей, а з початку епідемічного сезону більше 110 тисяч. І в цьому році Україна отримала таку доволі велику кількість гуманітарної допомоги у вигляді вакцини проти грипу. Усього це 253 тисячі доз вакцини. Вона була розподілена по усій території України. І також у ті області, частина котрих була тимчасово окупована, вся вакцина, яка зараз розподілена по областям країни, вона захищає від тих типів вірусів, які циркулюють саме в цьому році. І обов'язково, і дійсно рекомендується вакцинуватися перш за все учителям, також дітям віком до 5 років, літнім людям віком від 60 років і більше, пацієнтам з хронічними захворюваннями і також працівникам об'єктів критичної інфраструктури для того, щоб захистити себе від саме гострих респіраторних вірусних інфекцій та грипу. Ця вакцина, про яку ви кажете в рамках допомоги, її безкоштовно роблять, я правильно розумію? І ну, для кому роблять її безкоштовно? Абсолютно, вона робиться безкоштовно для груп ризику і для працівників об'єктів критичної інфраструктури. Тобто ті категорії, які я перелічив, і у тому числі працівники об'єктів критичної інфраструктури можуть на безкоштовній основі отримати таку вакцину у свого сімейного лікаря. Вся інша вакцина, вона заходить на приватний ринок і за персональним бажанням її можна придбати в аптеці. Я вам дуже дякую, що поговорили з нами. Це був Ігор Кузін, заступник міністра охорони здоров'я, головний санітарний лікар України.